9 година. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Масштабне ДТП у Кривому Розі. Близько 6 ранку на перехресті зіткнулися автобус, маршрутка та легкова автівка. За попередньою інформацією, загинуло 7 людей. Більше 10 одержали травми. Аварія сталася на одній з центральних вулиць міста, коли там ще не працювали світлофори. Зараз рух на місці ДТП перекрито. Тривають оперативно-слідчі дії. Більше подробиць у наступних випусках новин. Чергове загострення на сході країни. Один військовий загинув, 5 поранено. Російські окупанти поновили артилерійські обстріли, били по Зайцевому поблизу Горлівки, під мінометним вогнем Піски в районі Донецька. Зросла активність ворога на Луганщині та на півдні Донеччини. Найманці били по позиціях військових із бронетехніки та гранатометів. Загалом за добу 52 обстріли. Люди безпринципно б'ють і по живому сектору. Передова неподалік Луганського, район Світлодарської дуги. Українські солдати показують колекцію смертоносного залізяча, яким ворог рясно засипає тутешні позиції. Кажуть, що тільки сюди не прилітає. Ось таке назбирали за останній тиждень. То ли 120-й міномет, то ли саушки вже йдуть 153, то ли 83-й міномет і 73-й. БМП. Хлопці розповідають, на свята бойовики немов сказилися. Від Великодня жодного дня без обстрілів. Зараз щось в останнє час почали агресивно. Останні кілька днів дуже часто такі працюють. Мінометки їхні. Бійці сподівалися, бодай на поминальні дні окупанти вгамуються. Та де там? Хлопці кажуть, щойно оголосили режим тиші, як супротивник розпочав обстріл. Гатили з мінометів досить влучно. Тільки на цій позиції впало близько десятка ось таких мін. Ворожі осколки посікли геть усе – польову кухню, літній душ, ночви для прання. Добре, що люди вбереглися. Інстинкт, вже на рівні інстинкту срабатує. Тобто, зразу спрятались, да, і все, потім доповзли до кінця окопчика і, собственно, вже були тут. А ще перед обстрілом бойовиків наші солдати звернули увагу на поведінку свого кота з кличкою «Турист». Той полюбляє погрітися на сонечку, а напередодні з бліндажа й носа не показав. Пухнастий уже має контузію, тепер небезпеку відчуває заздалегідь. Чувствує намного лучше, ніж ми. Тобто, ну, ти вже орієнтуєшся по звуку, а у них чутьє, видать, якесь срабатує, поэтому животные прячуться. Іноді треба за ними слідити. Та найгірше, кажуть хлопці, люди в Луганському так і не змогли нормально пом'янути родичів, адже ворожі міни вибухали надто близько від селища. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. У Черкасах учасникам АТО запропонували зводити домівки на сміттєзвалище. Саме там депутати виділили земельні ділянки під приватну забудову 42 ветеранам. Від такої щедрості бійці геть не в захваті. Усі деталі в наступному сюжеті. Це підійдені за їх? Да. Да. Зводуть, ну там кропи такі, що є садок. Ігор та Микола показують дорогу до своїх майбутніх помешкань, але веде вона до колишнього стихійного сміттєзвалища. Нещодавно міські депутати ухвалили рішення і виділили цю територію під забудову 42 ветеранам АТО. Ви ж бачите, де рівень землі? Оце тут годами воно пластувало. Ну тут можна взяти лопату, копнути. Я сумніваюся, що тут буде чорнозьом і тут можна садити картошку. Майбутній будівельний майданчик майже на метрову глибину завалений різноманітним мотлохом, пляшками, кістками свійських тварин. Та це ще не все, каже Ігор. Будинок щасливим власникам землі доведеться будувати по сусідству із комунальним притулком для тварин. Собачий гавкіт тут не стихає ні на хвилину. Пані Валентина раз на тиждень як волонтер приходить до притулку годувати собак. Про нових сусідів пенсіонерка почула від нас. Коли дізналась, що пустир віддали ветеранам АТО, не повірила. А там хіба земля, там же кусти. Та я не повірю, щоб це автовцям таке дали. Хіба немає місця? У міськвиконкомі жодної проблеми не бачить. Мовляв, ділянку узгоджували із громадськими організаціями. І питань ні в кого не виникло. Крім того, іншої землі просто немає, запевняють чиновники. А от зі сміттям обіцяють розібратися. Була така ситуація в Полуночарки. Ми її усунули, вивезли більш 10 машин. І тут зробимо те ж саме. Але коли вона буде закріплена за людиною конкретно, яка напише, будь ласка, зробіть, і ми це зробимо.
У мерії відбулося відкрите жеребкування ділянок, кому з ветеранів яка дістанеться. Після цього місто власним коштом виготовить проєктну документацію для кожного бійця. Але чи буде для кого? Адже ветерани вже офіційно почали відмовлятися від такого щедрого подарунку. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Замах на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. За цими статтями судитимуть зловмисника, який минулої ночі підірвав гранату в одному з парків Києва. Там двоє постраждалих. Свідки кажуть, вибух прогримів під час бійки між п'яними чоловіками. Як усе було, розкажуть мої колеги. Цією доріжкою Ярослав з друзями повертався з тренування. Почувши вибух, відразу викликав поліцію. Компанія сиділа, одного чоловіка як тримали, він просто знімав курточку, напевно, готувався до драки. І після того, от у того проходив, ну, їм на зустріч йшов один чоловік, той, що тримав гранату, він просто підійшов, там у них щось, була якась сутичка. У результаті вибуху двоє постраждали. Хто, який кинув гранату, і Євген. Він не був знайомий з компанією, просто проходив повз і дістав осколкові поранення. Нігта, одна з живота і маленькі, ті, що посікли головну клітину. Той хлопець, що кидав гранату, його повезли зі мною на декілька хвилин пізніше. Проте він від гранати там не дуже пасажир, в нього лише один осколок був у нозі. Він просто був побитий. Євгенові зробили операцію, і зараз його життю нічого не загрожує. Ці пошкодження мають характер практично поверхневий, тобто йде мова про пошкодження м'яких тканин, і орієнтовний термін лікування близько 7 днів. Зловмисника, який кинув гранату, затримала поліція. За її даними, чоловіка вже судили у справі про незаконний обіг наркотиків. Затримана особа, яка кинула гранату, ним виявився мешканець міста Чернігова. В місті Києві перебуває на заробітках, мешкає у гаражі. Наразі затриманий перебуває в лікарні під охороною. За словами активістів, які приїхали на місце вибуху, чоловік не зізнався, звідки у нього граната. Розповів, що служив в АТО, але в поліції цю інформацію спростували. Зловмисник стверджує, що гранату підірвав випадково. Він каже, що не мав прямого наміру взривати гранату. Він її хотів використати просто як засіб психологічного захисту. Тобто він витягнув її, думав, що всі побачать гранату і розбігуться. В нього хтось її вибив, і це спричинило вибух. Вказану подію ми кваліфікуємо як замах на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Тепер затриманому загрожує до 15 років за ґратами. Даніїл Снісар, Євгенія Коваленко, Андрій Ярковий. Новини телеканал Інтер. У столиці викрили шахраїв, які під виглядом колекторів вимагали гроші у громадян. Зловмисники отримали доступ до банківських баз даних і шантажували боржників. Погрожували знищенням майна, викраденням родичів і навіть убивством. Таким чином змушували постраждалих переказувати гроші на свої рахунки. Під час обшуків співробітники СБУ вилучили банківські картки, а також холодну та вогнепальну зброю. У Києві зловили лікарів, які продавали інвалідність за гроші. Це один із керівників медкомісії Департаменту охорони здоров'я КМДА та його спільник, лікар-ортопед. Вони вимагали від пацієнта 2500 доларів за призначення другої групи інвалідності до віку. Хабарників затримали у робочих кабінетах. Під час отримання грошей їм уже оголосили про підозру. На хабарі в 200 тисяч гривень погорів працівник Державної виконавчої служби у Волинській області. Гроші посадовець вимагав від керівника місцевого фермерського підприємства. Хабарника затримали на робочому місці під час одержання суми. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Рейд проти пияцтва за кермом започаткували громадські активісти у Києві. Ініціативу підхопили в 6 містах України. Кожного нічного чергування виявляють близько 30 порушників. До одного з таких рейдів долучилася і Магда Кривов'яць. Кожен сьомий чоловік в ДТП погибає по вині п'яного водителя. Аби запобігти такій сумній статистиці, об 11 вечора активісти збираються на одній з площ столиці. Майже 40 людей цілу ніч відстежуватимуть нетверезих водіїв. Їхнє завдання – виявити порушника та передати інформацію до поліції. Але спершу – інструктаж. Гонка за одним на підпитку, якщо це буде призведе до більш тяжких наслідків, воно цього не треба. Тут майже в кожного своя історія, пов'язана з п'яними за кермом. Започаткував ці рейди Олексій. Через водія на підпитку він втратив друга. Остановився на обочині, щоб поговорити по телефону. І ребята, які їхали в алкогольному п'янінні з нічного клубу, на великій скорості, в'їхали в його сторону.
Активісти вирушають у рейд. У кожному екіпажі – водій та штурман. Обязанности штурмана ходят это вести 130-го. 130-й – это водитель пьяный. Как раз почему именно 130-й – это статья 130-я. Сообщать полиции, где мы едем. Какая машина, номера машины. Кому-то это может сохранить жизнь, оно стоит того, чтобы не поспать ночь. Кожен екіпаж займає свою позицію. Основні точки, популярні клуби та ресторани. Кілька годин хлопці вичікують. Можна определити по походці, по манері того, як чоловік садиться в машину, як чоловік випарковується, як починається движення. Після третьої ночі починається найцікавіше. Сядуйте, ще, я стоп. 2-0. Водителя мы видели под ночным клубом, мы видели, что он находится в сильном алкогольном опьянении, что он ходил по парковке, и потом внезапно он сел за руль, начал двигаться. Скорость была по Харьковскому шоссе приблизительно 240 км в час, мы сообщили сотрудникам полиции. Он задулся в драгер, показал 2,08, что в 10 раз превышает допустимую норму. Свою вину он признал, що вживав алкогольні напої. Санкція даної статті передбачає статті саме 130 КУПАП, передбачає штраф в розмірі 10 200 гривень і позбавлення права керування на один рік. Ця ніч, кажуть активісти, минула більш-менш спокійно. З їхньою допомогою поліція затримала 4 порушників. Загалом же за ніч правоохоронці склали майже 30 протоколів. Спільні рейди активісти проводять щотижня і радіють, коли ніч минає без затримань. Адже це означає, що їхня робота не даремна. І свідомих водіїв стає більше. Марта Кривяз, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Семеро людей загинули, 17 поранені внаслідок сутичок у в'язниці у Південній Кароліні. Кримінальні угруповання не поділили територію, а також контрабанду і мобільні телефони. Масштабні бійки тривали 8 годин у 3 корпусах в'язниці. Арештанти здалися лише, коли на місце приїхала спеціальна штурмова група. Ці тюремні сутички стали найжорстокішими у США за останні 25 років. 46 людей постраждали в вчорашніх сутичках у Єревані. Усі вони госпіталізовані. Протести охопили вірменську столицю через наміри екс-президента країни Сержа Сарксяна обійняти посаду прем'єр-міністра. Протестувальники блокували дороги та намагалися штурмувати будівлю парламенту. Поліція застосувала сльозогінні гази, шумові гранати. Сарксян залишив пост президента минулого тижня і висунув власну кандидатуру на посаду прем'єра. Вірменія нещодавно перейшла від президентської форми правління до парламентської, відтак влада може знову опинитися в його руках. Британія та США попередили про небезпечні дії російських хакерів. Спільну заяву країни оприлюднили на сайті Національного центру кібербезпеки Сполученого Королівства. У ній йдеться, що головні цілі кібернападів – державні та приватні організації, а також пов'язані з ними інтернет-провайдери. На думку британських та американських експертів, хакери намагаються вкрасти інформацію і, можливо, готують ґрунт для серйозніших кібероперацій. Розкрити дані про розробку нервово-паралітичної речовини «Новичок» вимагають від Росії країни Великої Сімки. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ G7. За їхніми словами, Росія має повністю оприлюднити програму створення «Новичка» для організації з заборони хімічної зброї. І експерти раніше підтвердили висновки Великої Британії щодо хімречовини. Країни G7 також згодні з Лондоном, що саме Росія відповідальна за отруєння екс-шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки. Причина пожежі в Кемерові – коротке замикання через протікання даху. Там почав танути сніг, і вода потрапила на електродроти. Такі попередні висновки експертів. Першим загорівся пластиковий плафон над дитячим басейном із поролоновими кубиками, а коли пластик почав капати на кубики, зайнялися й вони. Нагадаю, пожежа у Кемеровському торговельному центрі «Зимова вишня» спалахнула 25 березня. Загинули 64 людини, серед них 41 дитина. Історія журналістів «Вашингтон-Пост» і «Нью-Йорк Таймс» про можливі зв'язки оточення Дональда Трампа з Росією вибрала Пулітцерівську премію. Переможців престижного журналістського та літературного конкурсу оголосили напередодні у Нью-Йорку. Одну із головних нагород – золоту медаль за служіння суспільству – отримали 3 американських репортери, які висвітлювали домагання голівудського продюсера Гарві Вайнштейна. Також уперше в історії премію в галузі музики отримав репер Кендрік Ламар.
На 71-му Каннському фестивалі відбудеться прем'єра спільного проєкту України, Франції та Ісландії. Кінострічки «Жінка і війна» режисера Бенедикта Ерлінгсона. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства України з питань кіно. У фільмі порушують проблему довкілля. Головна героїня стрічки – жінка, яка вирішила взяти на себе місію з захисту природи і збереження височин Ісландії. Фестиваль у французьких Каннах розпочнеться 8 травня і триватиме до 19-го. Перший український вертоліт здійнявся в небо у Запоріжжі. Гелікоптер МСБ-2 «Надія» – це модернізована версія Мі-2. Розробники кажуть, що до цієї події вони йшли 10 років. Під Запоріжжям обладнали спеціальний полігон для випробування цієї авіатехніки. Там новий гвинтокрил тестуватимуть упродовж року. Дискотеки для тих, кому за 60, набувають популярності в Південній Кореї. Пенсіонери приходять щодня потанцювати та поспілкуватися з однолітками. Розважальних закладів для літніх людей в країні стає чи не більше, ніж дискотек для молоді. Чому? Розкаже Аліса Орлова. Із напівпідвального приміщення завбільшки зі шкільну спортивну залу у середмісті південнокорейського Сеула від самого ранку лунає музика, а усередині – дискотека для тих, кому за 60. Під стелею крутиться дискошар, а на танцполі – десятки стареньких. Танцюють так, ніби їм не більше 18. Кажуть, у молодості багато працювали та мало розважалися, а тепер відриваються наповну. Я працювала 30 років, сюди ходити почала 3 роки тому, відколи вийшла на пенсію. Замолоду заробляла гроші, а ось тепер насолоджуюсь життям. Денні дискотеки тут називають колотеки. Від слова «кола», адже алкоголю тут не продають. Їх популярність стала зростати на початку 90-х, як дискотеки для підлітків. Утім, з часом колотеки трансформувалися у клуби для тих, хто вже на пенсії. Куди б я ще ходив в ці дні в такому віці? Тому я прямую саме сюди. Тут дуже добре. Як бачите, ми усі вже в літах, тож можемо поспілкуватися, поділитися нашими історіями. Колотек по всій країні тисячі. І не дивно, вони користуються неабиякою популярністю. Щотижня кожну із них відвідує 2000 людей. Така ситуація є ознакою суспільства, яке швидко старіє, кажуть експерти. У Південній Кореї відкривається все більше розваг для тих, кому за 60, аніж для молоді. Південна Корея є суспільством, яке швидко старіє, особливо порівняно із іншими країнами світу. Громадськість та уряд мають приділяти більше уваги старшому поколінню. Необхідно створювати більше таких закладів, як колотек. Останні статистичні дані показують, частка людей, яким за 65, у Південній Кореї 14%. Разом із тим, у країні за низький рівень народжуваності. І якщо ситуація не зміниться найближчими роками, Корея може мати великі економічні проблеми. Адже громадян працездатного віку поменше, а витрати на пенсії та пільги лише зростатимуть. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Більше новин у випуску о півдні розкаже Олексій Фадєєв. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.